Христос Воскрес! Зараз ми знаходимося у таких духовних яслах у цій Родим Туристів. Це місце, яке ви бачите позаду мене, проходить кожен Родим Турист, коли починає свій монаший шлях. Тут стоїть отець Володимир Бурейко, він є ігумен цього монастиря. Отже, що це за місце? Ми знаходимося у селі міського типу Гніздичі, Жидачівського району Львівської області. І інша назва – це Коховина. Це є велике відпустове місце, де в нас в храмі знаходиться копія чудотворної ікони Коховинської Богородиці. І тут знаходиться також наш новіціат, де проходять новики свої випробувальний термін. Чому саме це місце є обране для новіціату? Ну, кожний молодий хлопець, який приходить до згромадження, має, по-перше, себе випробувати у тому стосунку з Богом, чи направду він піддається тому нашому житті. І це місце, незважаючи на те, що сьогодні багато людей ходить, тут є надзвичайно тихе і спокійне. І в новіціат цей рік хлопці проходять в такому стилі молитви, в контемплятивному стилі молитви і праці. Тому знаходиться новіціат тут. Дякуємо. А зараз ми будемо говорити з магістром новіціату. Будемо знати, що означає саме слово магістр і що тут роблять на новіціаті. Познайомлю вас з магістром новіціату отцем Василем. Отже, найперше, що означає слово магістр? Ну, тут не треба якогось великого знання, щоб це з латинської мови слово магістр означає вчитель. І, може, найбільше якраз відповідає цьому вчитель, який вчить, але вчить в першу чергу не стільки словом, а скільки своїм прикладом, своїм життям. Дякую. Наступне запитання. Що ж таке новіціат? Кожен, хто хоче посвятити своє життя Богові в конкретному згромадженні, мусить з цим згромадженням познайомитись. І початковий такий етап формації, початкової формації, якраз і називається новіціатом. Коли людина, яка вже приглянулася до життя згромадження, з чимось познайомилася, одягає габіт, тобто має облечини, і цілий рік проводить в конкретному домі, визначеному для цієї формації. Живе по певному правилу, за певним регламентом і глибше розпізнає своє покликання. Дякую. І ще є таке наступне питання. Як проходить формація в новіціаті? Як вже я сказав, це є окремий дім, окремо призначені форматори, люди, які за це дбають. І формація полягає на тому, що людина в першу чергу пізнає себе і дуже чітко має дати собі відповідь на запитання, чи спосіб життя, який вона пробує практикувати впродовж року, їй відповідає. І чи вона згідна посвятити своє життя в обітах і в харизмі цього згромадження. Розпорядок дня нічим не відрізняється від інших монастирів. Тобто, як завжди, в нас є ці сталі пункти, які в кожному монастирі зберігаються. Це є добове коло молитва часословом, свята літургія, розважання, праця. Ну і також інтелектуальна якась формація, яка включає пізнання, чим є обіти і як цими обітами жити. Дякую. Ще скажіть, чи вам хтось допомагає у формації новіціату? Звичайно. Оскільки це така праця індивідуальна, вона також потребує праці, яка включає в себе духовний розвиток людини. Отже, треба людину навчити молитися, а також особистого такого спілкування з Богом. То допомагає мені духівник, який відповідає за цю справу якраз внутрішнього духовного зросту, і соцій новіціату. Соцій новіціату – це людина, яка якраз призначена як форматор, яка мені в цьому товаришить. І зараз якраз соцією ми далі будемо спілкуватися. А зараз ми познайомимось із соцієм новіціату. Отже, перше питання. Хто такий соцій і які його обов'язки? Соцій – це найперший помічник магістра, який допомагає магістрові в різних питаннях і допомагає йому виконувати свій уряд магістра в вихованні новиків. Інше завдання соцій є бути посередником між магістром і між новиками і допомагати в комунікації, допомагати в різних справах, які магістр поручає
соціїв в праці з новиками. Найголовніше завдання соція є бути помічником магістра і в часі його відсутності виконувати його функцію, заміняти його, і також заміняти його в часі його відсутності, виконуючи його обов'язки. Якщо порівнювати до сім'ї, напевно, то магістр виступає таким батьком, новики відповідно дітьми, а соціїв виступає матір'ю, яка, напевно, до якої, напевно, новики можуть прийти, не боячись якоїсь відповіді, не маючи страху, може дещо запитати, і щоб через соція вони можуть прийти з якимись такими, можливо, важкими питаннями до магістра і його дещо спитати, там, чи попросити через соція. Набагато є, напевно, простіше для новика, ніж напряму приходити до магістра. Що найважливіше у формації новіціату? В форматі новіціату найважливіше, на мою думку, є довіра. Довіра з кожного боку, з боку новиків, що їх формує не магістр своїм знанням, своєю мудрістю, але Дух Святий через нього. Це також довіра з боку магістра і соція, і всіх тих, хто буде провадити цих новиків, що ними провадить не люди конкретні, але сам Господь через Святого Духа і веде їх до того, щоб стати такими добрими, зрілими, Богом посвяченими особами. А зараз ми поспілкуємося з духівником новіціату, отцем Леонідом. Отче, скажіть, як відбувається духовний супровід новіціату? Ну, найперше, для духівника важливо бути другом тих, кого ти супроводжуєш. І пам'ятати, що головним у супровіді є Господь наш Ісус, який через нас повинен діяти. Головне йому не заважати діяти, а для того треба працювати над своїм смиренням. Каже святий апостол Павло, що дуже багато маєте вчителів, але батьків небагато. Я ж був породив вас через Євангеліє Господа Ісуса Христа. Тут потрібна така риса, як батьківство, як пише про це папа Франциск в теперішньому своєму посланні, Патріс Корде, батьківське серце. Тут потрібно також пам'ятати, як пише папа Франциск у Мізерікорді Вультус, обличчя милосердя, що ми не є власниками милосердя Божого, а слугами милосердя Божого. Тому ми самі потребуємо милосердя, як священники, ми самі потребуємо сповіді і відповідно користаємося цього милосердя. Тому ми не можемо думати, що от я там можу його не передати чи затримати для когось. Це найважніше. І друге, так само важливо працювати над тим, щоб все відбувалося в довір'ї. Щоб цей супровід не був під якимось певним тиском, скажімо, чи примусом, де юре чи де факто, що ти маєш, скажімо, таку делеговану владу, як важливо папа говорить про Франциск Простого Йосифа, який свою владу перетворив на служіння, який свою опіку для природню опіку для сім'ї і родини підніс до рівня служіння Месії, служіння самому Спасителю. Тут теж, коли ми служимо одні одним, одному з найменших братів моїх, каже Ісус, що ви робите, ви мені робите. Тому пам'ятати, що в кожному з тих наших братиків, новиків чи кандидатів, які є в нашому новіціаті, живуть з нами, є так само Ісус, який через них також може тобі дуже багато духовно відкрити, в них можна також багато навчитися, з них також можна брати приклад наслідування Ісуса. І дивлячись на їхню ту, скажімо так, свіжу ревність, оцю юнацьку таку гарячу побожність. Чим відрізняється духовна формація редемтористів від інших згромаджень? В цьому запитанні, чим відрізняється духовна формація редемтористів від інших формацій в інших згромадженнях, є приховане питання про харизму. Ми знаємо, що наш засновник, святий Альфонс,
який був вибраним знаряддям Найсвятішого Збавителя, на честь якого є це згромадження, він похилявся по своїй духовності, скажімо, по своїй харизмі до найбільш опущених. І, власне, ми тут в новіціяті виховуємося у тому дусі нашого духовного батьківства Альфонса для того, щоб могти бути тими, які опікуватимуться, які будуть служити, які будуть дбати з ревністю про спасіння найбільш опущених, як сказано в наших конституціях, духовно і матеріально людей. І тому найбільш опущеними є різні люди. І ми знаємо, як минулого року синод єпископів наш видав таке резюме, можна сказати, послання про убогого. Все, що ви маєте, це те, що ви дали убогому. І та убогість проявляється і в інтелектуальному рівні, і в духовному, і в моральному, і в психологічному, і в фізичному планах, скажімо, напрямних. І, власне, але до кожного, в першу чергу, ми мусимо мати підхід із метою допомогти відкритися йому на любов Ісуса Христа. Показати йому оце велике ізбавління. Многоє у нього ізбавлення. Копіоза апут еум редемціо. Це є гасло нашого згромадження. Тобто через нас має Найсвятіший Збавитель відкрити своє любляче божественне серце. Тому нам треба просити у Господа того дару любові. Просити переміни нашого серця на Його серце, наших очей на Його милосердні очі, нашого слуху на Його милосердний слух, нашої мови на Його милосердну мову. Як казав наш отець-духівник Микола Волосянко, я все життя вчуся тої мови любови. І ми теж вчимося, скільки живемо, незважаючи на скільки років ми вже є в монастирі, чи 10, чи 20, чи 30, чи 50, а отець Микола вже мав поза 60 років священства і все повторяв. Я вчуся тої мови любові. Тільки мовою любові, або як папа Франциск пише в цьому соборному посланні про святого Йосифа Патріс Корде, тої ніжності, як він цитує книгу «Откровення» і каже, що ми ніжністю можемо боротися проти обвинувачувача, тобто проти злого духа. І, власне, просімо, Ісусе лагідний і покірного серця, зроби наші серця подібними до Твого. Власне, лагідне і покірне серце. Серце вразливе на страждання інших, будь-які страждання, на будь-яку убогість, на будь-які браки, недостатки, потреби, але навіть найбільш опущені стани людини, людей, якими вже ніхто не може, не то, що не хоче займатися, ми повинні фактично опікуватися, навіть наражаючи своє життя на небезпеку, чи своє здоров'я на небезпеку, віддаючи життя за своїх друзів, як сказав Господь, що це найвищий вимір любові. Новіціат чекає на тебе!